У той час, як на Стамбульській військово-морській верфі просуваються роботи з оснащення перших двох морських патрульних судна класу Хисар, обговорення додаткових платформ тривають. Афат, керівництво військових фабрик та судноварфей, підтвердило, що воно на шляху до поставки першого корабля турецької програми морських патрульних суден типу Хисар до 2024 року. Турецька державна компанія розпочала будівництво тисячі Акхисар 15 серпня 2021 року як головний підрядник програми, а церемонія різання металу для другого судна тисячі кочіза відбулася 25 листопада 2022 року. Обидва судна були спущені на воду 23 вересня 2023 року та були поставлені в сухий док на Стамбульській військово-морській верфі для проведення робіт по оснащенню.